8:30 на годиннику, середа, 21 лютого. Ви дивитесь новини у студії Ірина Гоць. 21 лютого – Міжнародний день рідної мови. Свято започаткували у листопаді 1999 року на 13-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО у Парижі. Міжнародний день рідної мови встановлений з метою вшанування пам'яті загиблих захисників бенгальської мови в Республіці Бангладеш, де 21 лютого 1952 року з нечуваною жорстокістю розстріляли студентів-демонстрантів. В Україні це свято відзначають з 2002 року. Відтоді свято стало ще одним днем пошанування української мови в кожному освітньому закладі, бібліотеках, культурних центрах та просвітницьких організаціях України. А до 147-ї річниці з дня народження української поетеси Лесі Українки актори театру Лесі читатимуть її вірші у міських трамваях. Декламувати твори почнуть об 11-й годині. Першою зупинкою поетичного трамваю буде костел Ольги та Єлизавети. Це лише одна з подій, присвячених до дня народження Лесі Українки, яка відзначатимуть 25 лютого. Про поетичні читання у львівських трамваях розкажемо більше вже у наступних випусках впродовж дня. Для маршруту ми вибрали найпопулярніші зупинки старого міста, тобто ми будемо подорожувати центром. Я щоранку їду на роботу і якщо не звучить по радіо різдвяна пісня, то в більшості випадків в трамваях сумно. То чому би не зробити так, щоб люди, які живуть зі мною в моєму місті, на хвилинку посміхнулися. А у неділю у самому театрі відбудеться читання листів Лесі Українки та покажуть виставу «Любов» за мотивами драми поетеси «Блакитна троянда». Мешканців Львівщини закликають не зривати первоцвіти і нагадують, за це передбачена адміністративна відповідальність. А якщо шкода буде значною, то й кримінальна. У департаменті екології та природних ресурсів облдержадміністрації нагадують, перші весняні квіти зазвичай є червонокнижними видами і відіграють важливу роль в житті лісу. Побачивши продаж первоцвітів, закликають звертатися в екоінспекцію чи в поліцію. На Львівщині зростає кількість хворих на кір. За останню добу зареєстрували 18 нових випадків. Станом на сьогодні в області на кір захворіло 484 людини, з них 360 дітей. З початку року було госпіталізовано 270 людей. Про це повідомила головний епідеміолог Львівщини Наталія Тімко. А у Львові оголосили тендер на проект сміттєпереробного заводу. Інформація про це розміщена на офіційному порталі публічних закупівель «Прозоро». Замовником тендеру є ЛКП «Зелений Львів», якому надали в користування земельну ділянку на вулиці Пластова, 13 для будівництва заводу. Його вартість становить майже 5 мільйонів гривень. Цей комплекс має максимально зменшити обсяги перероблених відходів, які мають відправлятися на захоронення, а також передбачити можливість виробництва твердого палива зі сміття. І понад 20 тисяч мешканців Львівщини зареєструвалися на пробне ЗНО. Область лідирує в Україні серед охочих випробувати свої знання. Про це повідомляє Український центр оцінювання якості освіти. До 1 березня в особистих кабінетах усіх зареєстрованих учасників пробного ЗНО будуть розміщені запрошення, перепустки з адресами пунктів тестування. Нагадаю, 24 березня буде тестування з української мови і літератури, а 31 березня – з англійської, німецької і іспанської, французької мов, біології, географії, історії України, математики, фізики та хімії. І наостанок про погоду. Синоптики попереджають львів'ян про ожеледицю на дорогах. Усіх учасників дорожнього руху просять бути обачними. Сьогодні у Львові буде хмарно з проясненнями. Вранці та вдень невеликий сніг та слабкий туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вдень коливатиметься від 0 до 2 градусів морозу. Наступний випуск новин вмикайте вже о 14:00, тоді розповімо більше про події цієї середи. Гарного вам ранку, дякую, що з нами, до зустрічі.